Вітаю, друзі. Я Віталій Портников. Президент Російської Федерації Володимир Путін визнав додаткову загрозу, яка з'явилася після того, як на озброєнні українських сил оборони з'явилися ракети «Атакамс». Вже перше застосування цих ракет по аеродромах у окупованих Росією українських містах продемонструвало їхні можливості. Росія має значні втрати у живій силі і техніці. І очевидно, що подальше застосування цих ракет також може зменшити ресурси Російської Федерації, а також її наміри щодо подальших дій на російсько-українському фронті. Путін, звичайно, у своїй манері все намагається видати за такий собі жарт і висміяти західних лідерів. Він сказав, що якщо президент Сполучених Штатів Джозеф Байден вважає, що війну Росією вже програно, навіщо тоді він постачає ракети «Атакамс»? Хай забирає ці ракети, інші види озброєння і приїздить до нас пити чай, саркастично сказав російський президент. Однак за цим сарказмом очільника Російської Федерації ховалося очевидне роздратування. Важливим є те, що, на думку Володимира Путіна, постачання ракет «Атакамс» не змінить ситуацію на лінії зіткнення Збройних сил України із Збройними силами Російської Федерації. Тобто мова йде вже зовсім не про те, що Володимир Путін планує найближчим часом здійснювати наступальні операції по окупації нових територій України. Мова йде про те, що навіть постачання Україні сучасних озброєнь не дозволить Збройним силам України відвоювати ці території, які сьогодні знаходяться під контролем Москви. Але варто нагадати, що у самої Російської Федерації були зовсім інші плани щодо війни в Україні. Нагадаю, що ще у лютому минулого року Володимир Путін збирався окупувати значну частину території України, змінити владу у Києві, приєднати до Російської Федерації принаймні 2/3 української території, а на цій території, яка залишилася б Україною, створити маріонетковий уряд, який працював би для того, щоб Україна стала частиною так званої союзної держави із Росією і ще однією маріонетковою державою – Білоруссю Олександра Лукашенка. А тепер, як виявляється, плани Володимира Путіна виглядають зовсім інакше. Він бажає, щоб його збройні сили утримувалися на цій лінії зіткнення, де вони ще захищають свої позиції на окупованих українських землях. Можна сказати, що амбіції президента Російської Федерації зменшуються якраз у відповідності до того, яке сучасне озброєння отримає Україна від своїх західних союзників. І це ще раз підтверджує правильність цієї точки зору, що якби Україна отримувала якнаймога більше сучасного озброєння з перших місяців цієї війни, можливо, вже зараз нам вдалося б звільнити набагато більше української території від російських загарбників. Звільнити громадян України, які і на Донбасі, і на півдні України, і на території Криму чекають українських військ і сподіваються, що російські окупанти та їхні жалюгідні найманці будуть вигнані з української території. А зараз, звичайно, ми бачимо непросту боротьбу на лінії зіткнення і ще раз переконуємося в тому, що сучасна зброя значно зменшує можливості Збройних сил Російської Федерації захищати свої позиції на цій території. Ну і те, що також було відомо завжди, і зараз ми в цьому переконуємося. Для того, щоб амбіції Володимира Путіна та представників політичного і військового керівництва Росії по відношенню до цієї війни зменшувалися б із кожним місяцем і навіть днем цієї війни, важливо знищувати російські військові об'єкти. Важливо знищувати живу силу противника. Важливо зменшувати як російські арсенали, так і кількість тих, хто готовий воювати у Збройних силах Російської Федерації, хто може це робити. Однак для того, щоб це дійсно стало реальністю, щоб Росія
втратила свій потенціал, недостатня ударів сучасною західною зброєю виключно по військових об'єктах на окупованих українських територіях. Головний воєнний потенціал Російської Федерації саме на території Росії. Там знаходяться головні запаси російської зброї. Там можуть знаходитися війська Російської Федерації, які змінюють тих, хто сьогодні воює на українському фронті. Там знаходяться підприємства військово-промислового комплексу Російської Федерації, які виробляють нові ракети і нові снаряди, щоб російська армія могла продовжувати свою агресивну війну з Україною. Таким чином, знищити російський воєнний потенціал за допомогою одних тільки безпілотників, тим більше, коли мова йде про величезну територію Росії і про можливість роботи підприємств військово-промислового комплексу за Уралом, навряд чи є реально. А от ракетні удари по російському воєнному потенціалу, ракетні удари по російських воєнних частинах відразу продемонстрували Москві, що не варто мати додаткових амбіцій, що варто подумати про те, як закінчити війну з Україною, як прибрати свої війська з української землі, як вирішити ті юридичні проблеми, які виникли для самої Росії після того, як у Конституції Російської Федерації за бажанням Володимира Путіна з'явилася Автономна Республіка Крим, Севастополь, Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області України. Ми ж прекрасно розуміємо, що Росія не вірить в жодні політичні процеси, в жодні перемовини. Вся історія цієї країни – це виключно повага до сили і неповага до права. Таким чином, окрім постачання Україні сучасної зброї, союзникам рано чи пізно доведеться зробити ще один важливий крок. Погодитися, що знищення воєнного потенціалу Російської Федерації українськими збройними силами на суверенній території самої агресивної терористичної держави – це не шлях до ескалації, а шлях до припинення війни. Тим більше, що Володимир Путін усіми цими своїми запрошеннями пити чай і повідомленнями, що якщо українське керівництво бажає перемовин, то має скасувати рішення про неможливість розмов із Володимиром Путіним, демонструє, що він і в новій, в цій ситуації, починає замислюватися про політичне рішення створеної ним кризи. Треба просто заохотити Володимира Путіна, зрозуміти, що йому варто закінчувати війну. Однак заохочувати його потрібно не умовляннями, не таємними розмовами, а ефективними ракетними ударами по військових об'єктах Російської Федерації і по центрах ухвалення злочинних рішень. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і BuyMeACoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!